Вітаю, з вами телеканал «Відкритий». Тепла та затишку вам бажає Валерія Майна. І про головні події п'ятниці далі у випуску. На службу готуйся. У 2022 році на військовий облік мають стати чи не всі українки від 18 до 60 років. Це відповідно до нового наказу Міноборони. Звертатися треба до терцентрів комплектування. Проте чіткої процедури, як все проходитиме, військові поки що не мають. У переліку військовозобов'язаних жінок – програмістки, лікарки, юристки, журналістки, музикантки, соцпрацівниці, співробітниці ресторанів та готелів, бухгалтерки, діловоди, рекламники. Однак після резонансу у суспільстві, який спричинила ця новина, у Міноборони пообіцяли скоротити список. За документом, якщо до 2023 року жінка не стане на облік, доведеться сплатити штраф до 1700 гривень, а її роботодавця оштрафують на суму від 5 до 8,5 тисяч. Жінок, які стали на облік, можуть призвати на службу під час оголошення воєнного стану чи мобілізації, однак тільки за її згоди. Ми розуміємо, що тут нічого страшного немає, у нас Збройні сили укомплектовані, вони боєспособні, і тому, звичайно, що жінки зараз не так обхідні в армії, необхідні, да, як, можливо, комусь це здалося. Тому ніхто нікого не збирається призивати уже завтра. Я думаю, що це просто обліковуються дефіцитні спеціальності, які зазвичай не можуть замістити чоловіки. Тому ми розуміємо, що все одно жінок, бухгалтерів, економістів, юристів набагато більше, ніж чоловіків. Плюс 212. Стільки нових випадків коронавірусу минулої доби зафіксували на Дніпропетровщині. За даними обласного департаменту охорони здоров'я, найбільше інфікованих у Дніпрі, Жовтих Водах та Кам'янському. Загалом в Україні за останню добу діагностували ковід у понад 6,5 тисяч людей. Ушпиталили більш як 1600 пацієнтів. У МОЗ кажуть, найбільше нових випадків зараження у Києві, Донецькій та Київській областях. Аби запобігти новій хвилі розповсюдження недуги в країні, триває вакцинальна кампанія. Наразі майже 47% українців отримали принаймні одну дозу щеплення від корони. Повністю імунізувалися понад 42% населення. В Україні створено понад 1400 мобільних бригад, більше 3000 пунктів щеплення, понад 500 центрів вакцинації. Інформую, що 1 та 2 січня пункти і центри вакцинації проти COVID-19 в Україні будуть зачиненими. В інші дні працюватиме за звичайним розкладом. Дізнатися графік роботи і записатись на щеплення можна на сайті vaccinationcovid19.gov.ua або через контакт-центр МОЗ 0800 60 20 19. Гарячі будні рятувальників. Ввечері 23 грудня у Самарському районі Дніпра горіла приватна садиба. Спочатку зайнялась кухня, далі вогонь перекинувся на інші будівлі. Подружжя з трьома малими дітьми само вийшли із задимленого будинку. На дворі було холодно, тож погорільці до приїзду швидкої грілися в пожежному автомобілі. Поки ж господарі оговтувалися, пожежники загасили вогонь та врятували хазяйського пухнастика, якого знайшли в будинку. Викликали вогнепальники борців і ВНД район. Там спалахнув літній майданчик кафе. Вогонь охопив терасу та паркан. Пожежники приборкали полум'я за 4 хвилини. Проте врятувати зону дозвілля не вдалося. А на тимчасовій зупинці проспекту Слобожанського вночі палала вантажівка. Загасивши полум'я, вогнеборці знайшли у кабіні тіло, ймовірно, водія. А зранку у Дніпрі горів одноповерховий будинок у Чечелівському районі. Про пожежу повідомили мешканці вулиці Леван. Вогонь знищив дерев'яне перекриття та дах оселі. Рятувальникам знадобилась година, аби приборкати вогонь. Open Space – кваліфіковані спеціалісти та комфортні умови для відвідувачів. У Підгородному відкрили ЦНАП. У ньому доступна більш ніж сотня послуг, кожну з яких можна отримати за лічені хвилини. За словами місцевих, на такий центр чекали давно. На відкритті побувала і знімальна група відкритого.
У Підгородному відкрили центр надання адміністративних послуг. Однією з перших його відвідала пані Олена. Прийшла за довідкою про смерть бабусі. Каже, раніше збирати необхідні документи доводилося по різних інстанціях. Тепер все в одному місці і, головне, без черг. Зверталися не тільки в Дніпропетровський район, а й по місту життя. Та приходилося, раніше Підгороднє було в Новомосковськ, до Новомосковська приєднане. Ну і, звісно, приходилося поїздити. А зараз дуже приємно здивувало те, що все на місці, ти можеш вирішити любе питання. Прозорий офіс та комфортні умови для відвідувачів подбали і про клієнтів з обмеженими можливостями. Для них пандуси та зручні санвузли. У приміщенні центру встановили контейнери для сортування сміття. А ще тут посміхнуться та запропонують каву з цукерками. Це неймовірне досягнення, тому що раніше, звичайно, в кабінетній системі досягнути такого рівня послуг, надання послуг, да, комфорту для жителів, ну, просто не було можливості. Тому для нас це величезний такий прорив. У ЦНАП можна отримати різні послуги. Серед них – оформлення субсидії, реєстрація та зняття з реєстрації місця проживання, оформлення прав на нерухомість чи землю. На сьогодні спеціалісти надають 87 послуг. Січня місяця це буде близько 167 послуг. Колектив ЦНАПу зосереджений на тому, щоб дані послуги удосконалювати лише та працюємо над їх розширенням. Крім того, у ЦНАП із січня запрацює віддалене робоче місце, де прийматимуть відвідувачів представники пенсійного фонду та центру зайнятості. ЦНАП у Підгородному став 27-м, який відкрили у 2021-му на Дніпропетровщині. На сьогодні наша мережа ЦНАПів в області налічує 60 окремих ЦНАПів, 67 ЦНАПів, а взагалі-то ми маємо 165 точок доступу до адмінпослуг на території Дніпропетровської області для всіх наших громадян. Середня кількість послуг по всіх ЦНАПах у нас десь близько 190 послуг кожен ЦНАП надає. У 2022-му на Дніпропетровщині планують відкрити ще 32 центри надання адмінпослуг. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Мушлі без перлини, але з піском. 200 контейнерів із піщано-соляною сумішю для посипання доріг з'явилися на вулицях Дніпра. Побачити їх можна на перехрестях, зупинках та тротуарах. Посипати піском слизьку дорогу може будь-хто – перехожі, працівники крамниць та кафе, комунальники. Тож дорожники та двірники тепер швидше зможуть обробляти території. У мерії кажуть, на придбання контейнерів з бюджету Дніпра не витратили жодної гривні. Мушлі закупила підрядна організація, яка обслуговує міські автошляхи. У 2022 році у місті встановлять ще 400 піщаних контейнерів. Якщо в минулі роки підготовка для смісі відбувала наступним образом, либо вони, машини були вимушені повертатися на базу і там дозаправлятися піскосоляною смісю, либо ночі ми просто розвозили мішки по місту і потім водителі самостійно їх загружали. Піскосоляною смісю будуть користуватися не тільки водителі транспортних средств і мілкогабаритної техніки, також так називаємо ручники, які вручну убирають непосередньо сніг і производять обробку цим реагентом тротуарної частини. Мій участок від Артема до вокзалу, до центрального вокзалу. І от на кожному перекрестку от этом, стоять вот эти пропушки з одної сторони Карла Маркса і з іншої сторони Карла Маркса. Це дуже удобно, не треба машиною їздити і посипати з борта. Майже сторічна історія в одній збірці. Дніпропетровський мистецько-художній коледж культури презентував книгу «Театральна школа Придніпров'я». У ній розповіді про творчі особистості, які вплинули на розвиток навчального закладу. Зібрані унікальні фотознімки та архівні документи, що розкривають маловідомі сторінки училища. У виданні 9 розділів та майже 400 сторінок. Історичний літопис створювали понад 3 роки. Ним користуватимуться як студенти коледжу, так і співробітники. Вітники театрів Дніпра. Велика наукова робота, яка дозволить поколінням наступним вчитися на історії нашого навчального закладу. Це не тільки для нашої історії, це історія всієї театральної школи України, я скажу, не без перебільшення. Тому що такої історії, яка є в наших стінах, а вже 90 років ми існуємо, це велико вартує. Багато матеріалів було віднайдено в архівах.
Наприклад, ми зараз знайшли нову дату створення театрального нашого відділення. Раніше вважалося, що це 35-й рік. Зараз ми віднайшли, що це було в складі музичного училища в 30-му році. Тобто наша історія довша, ніж ми думали, і нам до ювілею 100-річного не так багато залишилося. Врятував, а потім прихистив. Поблизу вулиці Дружби у Слобожанському цуценя впало в занедбаний відкритий колодязь. Його скиглення почув чоловік. Спочатку самотужки спробував дістати тваринку, та коли не вийшло, викликав рятувальників. Надзвичайники витягли налякане і знесилене собача, проте песик все одно намагався захищатись від рятівників. Цуцику дали трохи оговтатись і передали чоловіку. Той обіцяв подбати про вухастого. На цю годину в мене все. Ще більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, а сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим та нехай у ваших серцях буде якомога більше місця для добра.